на состав. Поднимаю, начальника подняв. Так всіх, всіх. Пожарная охрана. Алло, Іванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжаете. Там 3-4 блок горит крыша. Вже 31-й рік Чорнобиль не живе і зона відчуження. Місто накрите саркофагом. Тут бездиханими залишились сотні та тисячі. Однак пам'ять про їх подвиг, про те, що врятували чи не цілий світ, жива й досі. Мовчання, покладання квітів, так в Ужгороді помінули 31-ю роковину катастрофи на АЕС. Сотні містян не забули про пам'ятну дату. Між натовпу і пан Юрій – сумний погляд в небо. І в той час, коли всі стояли дружніми компаніями, як Келеман Юрій один. Було нас 16 чоловік, осталося живих троє, а все у нас сиротка повмирали. Получилося так, вибачте за вираз, що люди повимирали. Страшно було, так то було забруднено все. Туди, в зону, жителів з усієї України мобілізовували медиків, міліцейських, рятувальників. Не питали, хочеш чи ні, мусиш, в знак порятунку держави. І довгий час про подвиг ліквідаторів пам'ятали, однак не останні роки, каже пан Сергій. Як ви любить поговорити? Ні, буде не там. Сказки, да. А ми 33 роки стали інвалідом. І ноги, серце, сахарний діабет, цілий букет. Держава підтримує, пам'ятає вас? Пам'ятала. Половина пільпо знімали. До нас група. Пенсії. Та якби не було, сьогодні в 31-ю річницю чоловік просить у Бога ласки не для себе, а для молодого покоління. Щоб не знали і не бачили, не було там диму. Бо то, що там робилося, то просто страхить. Пан Василь очолює районну організацію «Союз Чорнобиль України» Мукачівського району. В день відзначення 31-ї річниці ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи приїхав до Ужгорода на зустріч з обласними чиновниками. На питання, як сьогодні живеться ліквідаторам, перші слова «нас забули». З кожним роком соціальні пільги скорочуються, а пенсія у 1500 гривень не пророкує нічого хорошого в майбутньому, розповідає ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ну, то не пільги. То не пільги, то і хлопці так кажуть, дайте нам пенсію, не давайте нам пільги. У автобус йдеш із удостоверенням, не заплатиш там хоч половину, водителі жалуються, матюкають. Хлопці приходять, жаліються, кажуть, пишіть номер машини водителя, будемося звертати. У нас не виход, дайте достойну пенсію. Пенсія у мене 1500 гривень. Прошлого року було більше, тепер у 5 разів менше. З лікарством погано, хуже стало. Чим далі не улучшається, а ухудшається. І прошлий рік, у нас вже цього року померло. Перша категорія врачом робив, помер з Кольчина. Вже двоє цього року. Прошлий рік пішло 17 людей. Чорнобиль. 17 людей. Незадовільний стан соціального захисту ліквідаторів Чорнобильської АЕС констатував присутній на зустрічі і голова Закарпатської обласної ради. Михайло Рівіс зауважив, незважаючи на це, область всіма можливими силами фінансово намагається допомогти постраждалим. Однак цієї допомоги недостатньо. І без центральної влади у цьому питанні не обійтись. Звичайно, що я можу довго говорити і розказувати про те, що Закарпатська обласна рада і разом з Закарпатською обласною державною адміністрацією фінансують програму «Турботи», де ми надаємо посильну допомогу ветеранам Чорнобиля, надаємо допомогу, якщо до нас звертаються ветерани. Але надзвичайно
чітко розуміємо про те, що цієї допомоги недостатньо. Тим не менше, які пільги для ліквідаторів Чорнобильської катастрофи не були, вони на сьогодні все ж таки існують. Про це під час зустрічі розповіла директор обласного департаменту соціального захисту населення. Зокрема, посадовець зупинилась на питанні оздоровлення постраждалих, яке сьогодні закладено як на центральному, так і на обласному рівні, а також позитивні зрушення у цьому напрямку. Надано право виплати компенсації за самостійне санаторно-курортне лікування шляхом заключення тристоронних угод із санаторним закладом, громадянином і управлінням соціального захисту населення. Позитив у тому, що громадяни-чорнобильці зможуть самостійно обирати собі санаторний заклад у Закарпатській області. Тому що ми пам'ятаємо, що ми отримували централізовано путівки для цієї категорії населення і переважно за межами Закарпатської області. А більшість наших учасників ліквідаторів мають бажання оздоровитися в Закарпатській області. Так, у 1996 році на Закарпатті проживало більше 4000 ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні їх залишилось трохи більше 2000. Тобто за 20 років не стало близько половини героїв, які ризикували життям задля майбутнього всієї планети.